Українці, українки, всі наші захисники і захисниці. По завершенню цього важкого 168-го дня нашої оборони варто сказати кілька речей. Перше, Збройні Сили України, наша розвідка, наші правоохоронні органи не залишать без відповіді сьогоднішні російські обстріли Дніпропетровщини. 13 людей загинуло внаслідок удару окупантів по Марганцю. Ще більше десятка поранені, п'ятеро у важкому стані. Російські війська били градами. Цей черговий прояв російського терору, як і удари по Миколаєву, по Харкову, вкотре доводять, що потрібно збільшувати військову допомогу Україні. Чим потужніше буде наша зброя і чим більшою буде дальність її застосування, тим швидше закінчиться ця жорстока війна. І це друга річ, про яку я хотів сказати сьогодні. Це питання, яке турбує абсолютно усіх. Коли закінчиться війна? Хтось каже, ще місяці, хтось каже, рік, хтось навіть більше. Але питання про час насправді прямо залежить від питання про втрати. Про втрати, яких зазнає Росія. Чим більше буде втрат у окупантів, тим швидше ми зможемо звільнити нашу землю і гарантувати безпеку Україні. Ось про це варто думати. Думати усім, хто захищає нашу державу і допомагає Україні. Як завдати окупантам якнайбільших втрат, щоб менше був час війни? Якщо майже 43 тисячі загиблих російських солдатів не переконують російське керівництво, що їм треба шукати, як вийти з війни, значить потрібно більше боротись, більше результатів, щоб переконати. Тільки за одну минулу добу окупанти втратили 10 бойових літаків, 9 в Криму і ще один на Запорізькому напрямку. Є в окупантів і нові втрати бронетехніки, складів з боєприпасами, логістичних маршрутів. Завтра в Копенгагені починає роботу конференція на рівні міністрів оборони держав-партнерів України. Буде обговорюватись подальша підтримка нашої держави у цій війні, зокрема зброєю. Я вдячний усім нашим партнерам, які розуміють, що тільки забезпеченням програшу Росії на полі бою, тільки російськими втратами – військовими, політичними, економічними – можна наблизити повернення безпеки для України і для всієї Європи. Чим більше зброї отримує Україна, чим більше військово-технічної і фінансової підтримки, тим швидше і наші люди, і всі європейці знову зможуть відчути спокій і стабільність життя. І третя річ. Хочу сказати її саме зараз мешканцям тимчасово окупованої території. Хай би що не обіцяли окупанти, їхня дорога одна – це втеча. В кращому випадку, якщо встигнуть. Ми вигнали російську армію з північних областей. Ми вигнали окупантів з нашого Зміїного. Вони вже відчувають, що настав час тікати з Херсона і загалом з півдня нашої держави. Буде час, коли вони втечуть з Харківщини, з Донбасу, з Криму. І кожен, хто може цьому допомогти, має цьому допомогти. Якщо ви володієте будь-якою важливою інформацією про ворога, будь ласка, повідомляйте її безпечним для себе способом, нашим спецслужбам, нашим військовим. Якщо знаєте тих, хто допомагає окупантам чи виправдовує агресію, будь ласка, повідомляйте і про це. Обов'язково допомагайте нашим людям на окупованій території, які залишились самі чи без зв'язку. Говоріть з ними, підтримуйте їх, розповідайте їм про нашу боротьбу і про можливості евакуюватися на вільну територію. Окупанти використовують наших людей для прикриття своїх ударів, як живий щит. Україна поверне усе своє і має зберегти якнайбільше життів. Провів сьогодні кілька важливих нарад, зокрема щодо програми швидкого відновлення звільнених територій. Продовжую створювати нові зв'язки на найвищому рівні з країнами Африки. Сьогодні говорив з президентом Республіки Гана, вчора з президентом Демократичної Республіки Конго. Продовольча безпека, співпраця з міжнародними організаціями, економічні зв'язки – це коло питань, які йдуть в плюс і нашій державі, і африканським країнам. Ввечері підписав черговий указ про нагородження наших захисників.
244 учасника бойових дій відзначені державними нагородами, з них 21 посмертно. Українці мають завжди пам'ятати, що кожен крок нашої армії у цій війні зроблений у жорстоких і тяжких боях. Окупанти нічого не захоплювали без спротиву наших героїв з 24 лютого і нічого не зможуть зберегти. Ми все звільнимо. Вічна слава кожному і кожній, хто воює за нашу державу. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Слава Україні!